Перший капітальний ремонт за 25 років існування. Терапевтичне відділення номер 2 Центральної міської клінічної лікарні готове приймати пацієнтів. Ремонтні роботи, що тривали майже рік, завершилися. Як результат, палата на 4-5 місць з окремими санвузлами. Меблі замінили на 60%. З сьогоднішнього дня, як ми відкриваємося, в кожній палаті пацієнти мають окремий санвузол, мають окремий помитися. Крім того, столова знаходилася у пристосованому приміщенні в холі. В результаті таких перемін ми отримали сучасну столову з обладнанням. Головний лікар міста каже, що ремонт робили за бюджетні та благодійні гроші. Це відділення було відремонтовано за кошти міського бюджету і позабюджетних коштів. 90% – це кошти міського бюджету, десь 10-15% – це позабюджетні кошти, які ми заробляємо з благодійних, які йдуть у наш заклад на наші благодійні рахунки. Міський голова Івано-Франківська каже, що ремонти цього року проведені у всіх 5 поліклініках міста. Вдалося відкрити кардіоцентр, вдалося зробити сьогодні, от ми є присутні на відкритті терапевтичного відділення. На Матейці нам вдалося відремонтувати повністю травмпункт, закупити обладнання. В пологому будинку відремонтувати родзал, закупити відповідне обладнання. В центральній дитячій клінічній лікарні вдалося відремонтувати палати частково, а також закупити рентгенапарат сучасний. Наступний рік, за словами міського голови Івана-Франківська, буде присвячений дитячій медицині.